Це ви цей дрон так називаєте? Перевірка борту, в першу чергу, чи він справний. Тільки потім ми встановлюємо БК. Баба-Ягою прозвали, за того, що скиди, воно тіліпаються знизу, як юбка Баби-Яги. І ми бачимо всі перекрестки посадок, дороги, горби, озера, річки. Наразі будемо встановлювати 120-ту міну на кажан. Получиться щось інтересне. Дрони захищають наших побратимів, які стоять на лінії зіткнення. Дрони приносять їм воду, їжу, БК, ліки, рації, всі засоби зв'язку. Іноді навіть шашлик привозили хлопцям, щоб трошки порадувати. Запакували там, закидали на позиції шашличок. Звісно, вода – це в першу чергу, що потрібно військовим, які знаходяться там. Дійти до них дуже важко, і наші пташечки виконують цю функцію достатньо ефективно. Готові? Готові! Пошла! Ловим. Це був скит, який наразі виготовлюють наші побратими. Це українське виробництво. Фугасно-осколочний з термобаричним ефектом. Його можна використовувати на перекриття, щілі, домівки, живу силу. Звісно, ураження бліндажів. Одна з наших основних задач, тому що вразити бліндаж FPV-шки доволі важко, складно, враховуючи горизонти. А ми заходимо, заносимо велику бімбу, ну і вражаємо ціль.